це рівень постакадемічний. Ну, це унікальний досвід. Це такий якийсь новий проєкт. It's a fantastic initiative. Pleased with the quality of the participants. В одній аудиторії під керівництвом провідних науковців, викладачів зі Стенфорда ми усі маємо можливість виробляти нові напрями для розвитку приватно-публічного партнерства і вирішення основних проблем, які існують в нашій країні. Коли я дізнався, що на кейсі суспільного мовника буде збудовано цілий такий курс на лідершип, і після цього я дізнався, що там буде Френсіс Фукуяма. Все, що лепа відпала, я не міг нічого казати дуже довго. Це просто справжня історія. Це фантастична можливість поспілкуватися зі стейкхолдерами і, в першу чергу, звичайно, з таким гуру, як професор Фукуяма. People sit here, they browse over the ideas, they have the advice from professors, and with that they come with refreshed minds, and they can really better apply the ideas in real world. Дуже сподобалися заняття з кейсами, що стосувалося України. Крім теоретичних знань, також і дає практичні навики. Ти вже просто, коли підходиш до тієї чи іншої проблеми, то ти шукаєш самостійно шляхи вирішення. Big advantage of having case studies as opposed to lectures is that you do get more engagement and involvement from the students. Особливо цікаво те, що ми намагаємося на прикладному курсі поєднувати різні компоненти з різних наук, з різних галузей, що дає більш широке розуміння у сучасному глобальному контексті. This Leadership Academy for Development is an opportunity for SAIP to develop the capacity and the strategies within government and within other civil society organizations to appreciate and implement private sector perspectives in reform agenda. Кожен дійсно учасник може бути спікером, може дуже багато з чого розказати. Учасники програми допізна обмінюються ідеями, які стосуються реформування різних секторів і державного управління, і економіки, і фінансів, і багато чого іншого. Поштовх, думаю, що дасть не стільки програма, скільки люди, які на ній зараз навчаються, сприятливому інтелектуальному, емоційному, духовному середовищі подумати про план дій, порядок денний. Того, щоб все-таки спричинити прорив в країні, який нам критично необхідний. Є завжди проблема якісного персоналу. І саме програма навчання, яка показує практичні навички державного управління, вона, я вважаю, що дуже потрібна. You know, as an outsider, I can't affect the decisions Ukraine makes directly. The only thing I can do is help give people the skills by which they can change their own country. Ми отримали дуже багато схвальних відгуків про цей захід. І, зважаючи на те, ми вирішили, що такі академії лідерства повинні відбуватися в нашій країні і надалі. Ми запрошуємо долучатися до наступної академії лідерства, яку ми запланували на наступне півріччя 2017 року.